Всім привіт! Заплава річечки Бишкинь майже знищена. Більше 50% землі розпахана, розорана і залита гербіцидами. Але ця земля весною заливається талими водами, і ці всі гербіциди, пестициди, всякі хіроциди ідуть у Бишкинь, у Басівку, у Сміли, у Смілку, ще кудись, і потрапляють у село, у Дніпро. І це все, що сюди виливається, все одно, як не крути, людьми випивається. Мало де можна побачити зараз ось такі отари. Це скоріше виключення, аніж правило. Це вже якийсь сільський атавізм, я б сказав. І ще менше, де можна побачити ось таку вербу. Це заплава річечки Бишкинь, якщо я не помиляюсь. Річечка майже пересохла, але ось така верба стоїть. Верба-будинок, вона чимось нагадує мені яблуню, унікальну яблуню в Кролівці. Верба впала на своє гілля і почала рости ось таким будинком. Ця верба заслуговує стати ботанічною пам'яткою. Я розумію, що тут нічого унікального, але саме дерево, пейзаж і залишки заплави нерозорної. Видно, що під цією вербою ховаються частенько від дощу пастухи, що видно по багаттю. Шкода, що ці пастухи рано чи пізно вербу спалять. До речі, ось уже вони намагалися це зробити, навіщо їм це потрібно, просто, напевне, того, що тупоголові. Намагалися вже її підпалити. Все, що можна нищити, нищить, все, що можна палити, палять. Але верба ще жива. І ось така штука цікава. Я хоч її зніму на відео, щоб було видно, що таке дерево колись тут росло. Дерево-будинок. Казкової краси. Одне дерево нагадує якісь місця в пустелі, каракумах. Каракуми, козелкуми. До речі, скоро таке воно і буде. Скоро таке воно і буде. А буквально в 50 метрах заплава вже вся переорана. Колись при червоних це вважалось злочином пахати заплави річок. А зараз це героїзм. Навіть ордена за таке вручають. Це називається зараз знайшли нові резерви для сільського господарства. Але вже є, що є. Дерево гарне, шкода, що воно буде скоро втрачено. Дякую всім за увагу та терпіння.